Україна після перемоги над російськими окупантами. Україна, яка перемогла в цій війні. Для нас це само собою зрозуміле, це неминуче. Ми віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Але як ми уявляємо Україну після цієї перемоги? Якою ми її бачимо? Мабуть, в першу чергу ми будемо уявляти спокійні ночі, без повітряних тривог, без загрози ракетних чи артилерійських обстрілів. Мабуть, ми будемо думати про ліси, в яких нарешті можна спокійно і безпечно гуляти, не ризикуючи наступити на протипіхотну міну, залишену окупантами, чи, що ще гірше, розтяжку, поставлену як пастку на мирних цивільних. Очевидь, ми уявляємо комбайни, які спокійно збирають збіжжя на полях, не ризикуючи потрапити на протитанкову міну і підірватись. А трактори, які їдуть між селами по ґрунтових дорогах, вже не буксирують російську підбиту техніку. Ні, вони везуть щось інше. Зібраний врожай, викупану картоплю та що завгодно. Спокійні, мирні завдання. Якщо ж ми думаємо про міста, то в першу чергу ми думаємо про відбудову. Замість зруйнованих будинків і будівель постали нові. Міські простори зазнали перепланувань, ставши більш відповідними новим потребам і викликам 21-го століття. Коли ми говоримо про Україну після перемоги, після війни, наші уявлення, наші візії майбутнього дуже часто мають матеріальну форму, а тому уникають, не помічають тої речі, яка найважливіша, але яка, власне, не є річчю. Тим, яким буде українське суспільство після війни, яким воно, точніше, може стати після війни, що йому перешкоджатиме змінюватись, а що, навпаки, сприятиме перетворенням і трансформаціям. Всім привіт! Мене звати Данило Судин, і ви слухаєте подкаст «Правила гри». Сьогодні ми поговоримо, як війна змінює українське суспільство, і як ми повинні не втратити нагоди змінити його на краще. Але перед тим, як ми перейдемо до розмови, хочу нагадати, що подкаст створюється завдяки спільноті «The Ukrainians». Долучайтесь, допомагайте нам створювати правила гри. Посилання на спільноту ви знайдете в описі епізоду. Є фраза, яку останнім часом люблять згадувати в контексті російсько-української війни. Мовляв, війни змушують держави змінюватись, провадити реформи, створювати нові інститути. Фактично, війна постає таким собі стимулом для перетворень. Особисто мені ця фраза не подобається, викликає внутрішній спротив з трьох причин. По-перше, вона, як це не прикро, інструментально ставиться до страждань і загибель людей, яка зараз відбувається в Україні кожної секунди. Фактично, виходить, наче гаразд, люди гинуть, страждають, але з іншого боку ми маємо вікно для можливостей для реформ. Насправді, не хотілося б реформувати українське суспільство такою дорогою ціною. По-друге, ця фраза, вона є детерміністська. В ній постає, наче прямий шлях без жодних перешкод. Війна автоматично означає зміни і реформи. Насправді, так не є. І по-третє, в ній не враховується те, що війна просто є одним з різновидів криз. І саме суспільні кризи призводять до суспільних перетворень. І тут я говорю про кризу не в поточному, повсякденному розумінні цього слова, а опираючись на теорію Джефрі Александера про політичні кризи і, власне, зміни, демократичні зміни в сучасних суспільствах. Але перш ніж перейти до цього визначення, до цієї теорії, давайте подивимося на суспільства після війни, які змінюються і чому змінюються. Доволі іронічно, що фразу про війну як стимул для перетворень ілюструють прикладами суспільств, які програли війну. Чи це Російська імперія після так званої Кримської чи Східної війни, залежно з яких підручників ви про неї читали, оскільки радянські підручники називали цю війну Кримською, бо основним театром бойових дій був півострів Крим. Натомість західні підручники називають її Східною, бо вона відбувалась на сході від Англії і Франції, головних суперниць Росії в цій війні. Чи це Франція після Франко-Прусської війни, яку також французи програли? Чи Російська імперія вже після Російсько-Японської війни? Чи Німеччина після Другої світової? У всіх цих випадках ми ілюструємо суттєві, значні перетворення, реформи саме через поразку. І причина цих реформ доволі проста. Владні еліти
починають змінювати щось, пропонувати нові реформи, власне для того, щоб збільшити чи відновити військовий, економічний, інший потенціал своєї країни. Набагато рідше згадують те, що суспільства також зазнають перетворень і в тих країнах, які були переможницями у війнах. Зокрема, найвідоміший, мабуть, в наших краях приклад – це повстання декабристів, один з театрів якого був саме на території України. Це повстання в Російській імперії почалося саме під впливом перемоги Росії над Наполеоном. Але це такий, як на мене, дріб'язковий, незначний епізод в історії, а більш промовистими і масштабними є чи фемінізм після Першої світової війни, чи рух за громадянські права в Сполучених Штатах після Другої світової війни. Це рухи, це перетворення, які відбувалися в країнах, які виграли, перемогли у війнах. Але тим не менше і там відбулися солідні, суттєві, масштабні соціальні перетворення. Оскільки Україна переможе у війні з Росією, то, як на мене, варто придивитись саме до випадку прикладу других країн, тих, які перемогли. Що в них спільного? Чому саме в них відбувається перетворення? Перша річ, яка одразу ж кидається в очі, те, що в країнах, які перемогли, еліта рідко коли виступає джерелом, пропонентом соціальних змін. Адже ми ж перемогли, отже, в нас все добре, навіщо змінюватись? В цих суспільствах найчастіше зміни пропонуються самими людьми, чи повністю всім суспільством, чи окремими соціальними групами. Саме вони виступають ініціаторами того, що потрібно щось змінювати. Друга важлива спільна річ в суспільствах, які перемагають у війнах і змінах, які там відбуваються, це те, що ці зміни відбуваються через апеляцію до цінностей. І це логічно, адже після перемоги перед країною постає питання. Ми перемогли у війні, але заради чого? Зокрема, якщо під час війни відбувається мобілізація людей довкола єдності, боротьби з окупантом, довкола цінностей патріотизму, солідарності, жертовності, то після війни раптом виникає питання, чому одні люди мають більше прав, ніж інші? Як це було після Першої світової війни, у випадку жінок, які, наприклад, навіть не мали права голосу під час політичних змагань і політичних виборів, чи якщо йдеться про афроамериканців та інші небілі спільноти, групи Сполучених Штатів, то під час війни їх активно залучали до військової служби, до роботи в оборонній промисловості, але після війни виявилось, що їхні права є набагато меншими, ніж права білих американців. Зокрема, і право навіть політичної участі, не кажучи про інші громадянські права. Отже, якщо цих людей залучають до боротьби з ворогом, саме закликаючи до єдності, солідарності, то після війни раптом постає питання, де ж ця єдність, чому вона зникла, коли йшло до мирного цивільного життя. І по-третє, у всіх суспільствах, які перемогли у війні, зміни ніколи не відбувалися автоматично. Перемога не означає одразу проведення реформ. Насправді, деколи мало проходити і декілька десятиліть після перемоги у війні, щоб відбулися значні і серйозні соціальні зміни, як це було в випадку руху афроамериканців за громадянські права. Саме тому, щоб зрозуміти, пояснити механізми, а також можливі потенційні перешкоди в цьому процесі реформування, і варто звернутися до теорії Джефрі Александера про політичні кризи. Насправді він аналізував американське суспільство і так званий Вотергейтський скандал, зумовлений тим, що один з кандидатів на посаду президента, Річард Ніксон, який переміг, до речі, в виборах, незаконно прослуховував передвиборчий офіс своїх конкурентів, кандидата від Демократичної партії. Це спричинило значний скандал в американському суспільстві і перетворення, які, до речі, і досі існують на інституційному рівні в американському суспільстві. Але, тим не менше, теорія Джефрі Александера і його стаття «Watergate як ритуал демократичного суспільства» має важливе значення і для розуміння того, які перетворення можуть відбуватися в Україні і що потрібно робити, щоб вони дійсно таки сталися. І ключовим тут є якраз поняття кризи. Але, як це часто буває в соціальних науках, щоб зрозуміти це поняття, потрібно ввести низку інших, нових понять. А саме, зрозуміти, як функціонує суспільство, зокрема його політична сфера, які тут є різні рівні. Джефрі Александер виділяє
три таких ключових рівні і, відповідно, два режими функціонування суспільства. Отже, перший рівень – це рівень, який він називає рівень цілей, влади чи інтересів. Це той рівень і той спосіб сприйняття політики, коли політичне життя чи інші соціальні процеси сприймаються просто як вияв такої собі звичайної типової боротьби чи груп за вплив у суспільстві, чи політиків за голоси виборців. Тобто нічого такого незвичного. Звичайна, рутинна політична боротьба. Другий рівень – це вже рівень норм. Правила, які і визначають оцю політичну боротьбу на першому рівні. І третій рівень, він є найбільш загальний і водночас найбільш фундаментальний – це рівень цінностей. І тут під цінностями йдеться про певні елементи культури, які пояснюють, а також легітимізують, узаконюють ті цілі та норми, якими керується політичне життя, власне, на рівнях першому та другому. Отже, коли суспільство перебуває в так званому рутинному режимі, то ми сприймаємо політичну боротьбу, політичне життя та й більшість інших соціальних процесів як звичайну боротьбу довкола якихось таких часткових інтересів, бажань. Тобто, чи йдеться про інтереси окремих політиків як людей, чи про інтереси груп, яких вони представляють. Це звичайна така взаємодія в суспільстві. Криза в суспільстві якраз починається тоді, коли ті процеси, які раніше сприймалися як просто вияв такої часткової боротьби суперечливих інтересів, раптом починають розглядатися як вияв боротьби, дискусії довкола цінностей. Тобто ми перескакуємо з рівня 1, звичайна типова політична боротьба, до рівня 3, про які цінності йдеться в цій політичній боротьбі. Найкраще це проілюструвати в випадку України тим, як значною частиною українського суспільства сприймалася війна з Росією до 24 лютого, до початку широкомасштабного російського вторгнення на територію України і після. Зокрема, попри те, що війна з Росією почалася ще в березні 2014 року, щоправда, Росія активно приховувала свою участь, маскуючись під так званими добровольчими загонами, які були на території України. Тим не менше, попри те, що ця війна почалася з березня 2014 року, значна частина українського суспільства сприймала її в рамках отакого рутинного політичного процесу. Можна було навіть чути голоси, які казали, це політики намагаються нас посварити. Мовляв, українців та росіян, чи війна вигідна політикам, бо вони на ній наживаються. Тобто це такий типовий, рутинний, пострадянський політичний процес. Є суспільство, є політики, які всіляко відстоюють свої інтереси. Деколи вони, звісно, дбають і про суспільство, але в першу чергу про якісь свої власні інтереси. Втім, після 24 лютого, після початку широкомасштабного російського вторгнення на територію України, якраз і почалось те, що Джефрі Олександр називає режимом кризи. Суспільство почало сприймати цю війну зовсім інакше. Хоча, здавалось би, глобально нічого аж так не змінилося. Змінилась просто кількість російських військ, які вторглись на територію України. Але для суспільства рамка інтерпретації повністю змінилась. Це вже не просто якісь політики, які намагаються посварити простих пересічних людей. Це не ситуація, про яку говорить українська приказка, що пани б'ються, в кріпаків чуби тріщать. А це, власне, вже боротьба за українську ідентичність, за українську незалежну державу. Отже, з рівня 1, боротьба якихось часткових інтересів, ми раптом перемкнулися на режим сприйняття цієї війни, режим цінностей. За які цінності ми боремося, які цінності ми відстоюємо у цій війні. Отже, давайте спробуємо тепер підсумувати, що ж таке криза. Джефрі Олександр дає елегантне, хоча дещо закручене визначення. Він каже, що політична криза настає тоді, коли відбувається зміщення політичного життя суспільства з того, що мало би сприйматися як рівень боротьби часткових інтересів і цілей, до, власне, сприйняття цієї ситуації як вже боротьба довкола цінностей та норм. Власне, ця зміна рамки інтерпретації, ця зміна способу сприйняття того, що відбувається, і змушує людей інакше пильнувати соціальні процеси, бути більш уважними, більш ретельними в тому, щоб стежити за тим, що ж відбувається в суспільстві, зокрема, і в політичній сфері. Вирішення кризи відбувається шляхом узагальнення, тобто суспільство повинно на проблему подивитися трошки ширше, не як на якусь часткову вузьку проблему окремих груп людей, а власне на щось ширше, що стосується всіх разом.
випадку з війною в Україні саме цей процес відбувається, саме це узагальнення відбувається, воно почалося 24 лютого і триває досі, з меншою інтенсивністю, але цей процес далі триває. Втім, щоб зрозуміти, як розгортається це узагальнення і чому в випадку з кризами є певне вікно можливостей, яким треба скористатися, потрібно врахувати, що вирішення кризи передбачає виконання 5 умов, які водночас є і до певної міри 5 етапами. Отже, перше, повинен існувати суспільний консенсус. Тобто певна єдність хоча б більшості суспільства стосовно того, як розуміти те, що зараз відбувається. Та проблема, з якою стикається суспільство, повинно сприйматися не як проблема якоїсь окремої соціальної групи чи окремої категорії осіб, чи взагалі окремої людини, але має сприйматися як проблема для всіх, для всього суспільства. Тобто з часткової проблеми стати всезагальною, спільною проблемою. Власне, поки немає цього консенсусу, поки немає такої єдності думок і не з'явиться відчуття кризи. Ми можемо це проілюструвати прикладами протестів, які відбувалися в Україні, наприклад, і перед Революцією Гідності, коли в засоби масової інформації потрапляли звістки про зловживання чи злочини, які здійснили працівники правоохоронних органів, але дуже часто суспільство на них реагувало як, ну, це проблема тих людей, які неправильно повелися з міліціонерами, неправильно щось вчинили. Тобто не було бачення того, що насправді це системна проблема в тому, як взаємодіють правоохоронці з українським суспільством. Таким чином, не було суспільного консенсусу, не було відчуття того, що це проблема, яка стосується всіх. Це була часткова проблема, проблема когось. Коли формується цей суспільний консенсус, не означає, що криза одразу з'являється в суспільній дискусії. Насправді має настати другий етап – це так званий страх того, що існує загроза центрові суспільства. Коли Джефрі Олександр говорить про центр суспільства, він має на увазі ціннісне ядро, довкола якого і будується суспільство. Тобто центральні цінності, які є важливими для того, щоб саме це суспільство змогло сказати, от ми є, наприклад, українське суспільство, а не російське, чи там білоруське, польське і так далі. Власне, через цей страх ми можемо дати трошки інше і, як на мене, більш влучне визначення кризи. Криза – це коли спостерігається розходження між ціннісним чи символічним центром суспільства і структурним чи інституційним. Іншими словами, коли суспільство бачить, що ті цінності, які є центральними для них, не мають інститутів, які б їх захищали чи підтримували. Тобто, фактично, існуючі інститути не захищають, не дбають про ті цінності, які і є важливими, центральними для суспільства. Зокрема, якщо вернутися до прикладів, з яких ми починали, руху, наприклад, афроамериканців за громадянські права, то в випадку Сполучених Штатів після 1945 року, власне, і було це розходження. Символічний центр суспільства говорив про патріотизм, солідарність, єдність всіх американців перед лицем зовнішньої загрози. Але натомість структурний центр передбачав і далі нерівність. Зокрема, так звані закони Джима Кроу, які дозволяли сегрегацію різних верств населення. Зокрема, в Південних Штатах афроамериканці не мали права сідати на ті ж самі місця в автобусі, що й білі. Для них була окрема частина автобусу. Чи були різні види закладів громадського харчування для білих і, як тоді їх казали, не білих і так далі. Отже, тут було певне розходження між тими цінностями, які були центральними для суспільства, і інститутами, які ці цінності чи підтримували, чи пропагували. І це лише другий етап розгортання кризи, який є дуже важливим. Оце почуття загроженості, небезпеки для важливих цінностей. Третій – це, власне, і пошук інституційних механізмів, які дозволяють подолати цю кризу, тобто синхронізують цінності і інститути. Четвертий етап – він тут може розгортатись паралельно з третім, це творення того, що Джефрі Олександр називає контрелітами, про що ми трошки згодом поговоримо. І п'яте, це вже процес символічної інтерпретації, або, як його називає Джефрі Олександр, ритуалізації. Про цей п'ятий етап ми найменше сьогодні будемо говорити, бо він розгортається точно в умовах, коли вже почалася криза і є вільна про це дискусія. Зараз Україна в стані війни з Росією, а тому цей символічний процес він ще не може розгортатись так вільно, як мав би, коли йдеться про вирішення кризи. Але вернемося до перших етапів. Отже, з
страх, відчуття загроженості цінностям посилює відчуття консенсусу. Люди бачать, що цінності важливі для суспільства загрожені, а тому все більше і більше розуміють, що треба щось робити. Знову посилюється відчуття консенсусу, що ми зіткнулися з проблемою, яка є дійсно суспільною проблемою, а не проблемою якоїсь окремої групи виборців. Ми тут можемо знову ж таки пригадати випадок Сполучених Штатів і перемогу Дональда Трампа на виборах президента. Якщо спершу це була звичайна така рутинна політична боротьба, один кандидат переміг, інші кандидати програли, то ми можемо тут побачити, що з приходом до влади Дональда Трампа раптом формується суспільний консенсус, що це загроза американським цінностям, а саме цінностям свободи, демократії, прав людини. І, власне, в цей момент і починає формуватись певний суспільний консенсус, що треба щось з цим робити, треба цьому протистояти. А це, знову ж таки, посилює увагу до того, що робив Дональд Трамп, і посилює, знову ж таки, страх, відчуття небезпеки для тих центральних цінностей. Отже, процес, він починав взаємопідсилюватись. Це відчуття загрози, відповідно, автоматично і спонукає людей шукати інституційні шляхи вирішення цієї проблеми. Створення інститутів, механізмів, які б дозволили синхронізувати ці цінності і, власне, політичні, не тільки політичні структури. У випадку з кризою не треба думати, що цей етап пошуку інституційних механізмів вирішення проблеми є автоматичним. Насправді ні. Насправді відчуття кризи може завершитись власне тільки тим, що ой, в нас криза і все. А пошук оцих способів її вирішення – це окреме завдання, яке має теж виконуватись. Власне, тут з'являються і контреліти, але, як я вже казав, трошки згодом про це, давайте поговоримо про українське суспільство. Як ж це виглядає в Україні, зокрема в умовах війни? Давайте почнемо трошки, як то кажуть, з кінця і подивимося, які є соціальні процеси, активно, що відбувається в Україні, і спробуємо на них подивитись крізь призму теорії криз. В першу чергу це волонтерський рух, який допомагає чи армії України, чи внутрішньо переміщеним особам, які змушені були покинути свої домівки через те, що там відбуваються бойові дії. Друга проблема – це намагання врегулювати ринок житла в Україні. Особливо це було помітно в перші місяці після початку широкомасштабного російського вторгнення. В тих містах, які були далеко від зони бойових дій, ціни на нерухомість суттєво зросли. Йдеться не про купівлю житла, а власне про орендування. Ціни в деяких випадках зростали і в 10, і в 20 разів порівняно з звичайними умовами. Третій такий приклад і процес – це скасування російської культури. Зокрема, відмова від російської літератури в шкільній програмі – це знесення пам'ятників російським діячам. Це і навіть законопроект, який був вже проголосований Верховною Радою, про заборону імпорту російських книжок в Україну. Четвертий такий процес – це інтеграція України до НАТО. П'ятий – це зміни в освітній сфері, а саме дискусія про те, якою має бути освіта в Україні після перемоги. До 24 лютого в більшості випадків ці питання були частковими. Вони відображали інтереси якихось окремих вузьких груп. Наприклад, питання якості освіти, воно хвилювало людей, які дотичні до освіти, чи людей, які працюють в сфері освіти, чи батьків і майбутніх абітурієнтів та абітурієнток. От якою є наша освіта, куди ми потрапляємо. Але загалом решту суспільства це питання аж настільки не хвилювало. Це часткова проблема когось. Чи так само питання російської культури та книги. Дуже часто його сприймали, подавали як питання видавців і книгорозповсюджувачів. Мовляв, вони хочуть поборотися за своє місце на ринку, пом'якшити свій процес конкуренції з російською книгою. Чи коли йдеться про ринок житла, ця проблема взагалі не обговорювалася. Зокрема, те, якими є права орендарів, зокрема, коли вони орендують житло, чи їхні права є захищені, зокрема, проти того, що власник житла може підняти ціну і сказати, з наступного місяця ви платите за оренду набагато більше, можливість і взагалі визначати, так, наскільки ці механізми є соціальними для того, щоб орендувати житло, так, справедливими, чи волонтерство, так, знову ж таки, вони замикались на якісь такі вузькі сфери. Волонтерство стосувалося радше зони на той час АТО, чи потім ООС, об'єднаних сил, а врешті суспільство воно аж так сильно не стосувалося. Але початок війни змусив на ці проблеми подивитися інакше. Зокрема, чому волонтерство є таке важливе? Тому що армія України в багатьох сферах є незабезпеченою тим, що є важливим. Зокрема, зараз збирають і на спорядження, на прилади нічного бачення, на бронежилети солдатам.
Це волонтерство, яке стосується внутрішньопереміщених осіб. Не існує державних інститутів, які б допомагали цим людям інтегруватися, реінтегруватися в українське суспільство. Вони покинули власні домівки, деколи цих домівок вже й не було, вони були зруйновані, але куди їм їхати, куди їм інтегруватись? Власне, тут і потрібні були волонтери, які виконували ці функції, цих інститутів, які вирішують проблему. Чи ринок житла? Знову ж таки, та сама проблема внутрішньопереміщених осіб. Як цих людей забезпечити житлом, коли їхнього власного житла немає, чи воно є недоступним? Отже, зараз ми проходимо, власне, етапи 1-2, тобто етап консенсусу. Суспільство починає розуміти, ой, це не часткова проблема, яка стосується лише когось, а це загальна проблема, спільна проблема, яка є важливою для цінностей всього суспільства. Це і етап номер два – відчуття, власне, загрози. Вони взаємопов'язані, взаємопосилюються, і ми вже бачимо, що ми навіть починаємо заходити в етап творення нових інституцій. Зокрема, як я вже згадував, це і закон про заборону імпорту російських книжок в Україну, і певні рішення підтримувати українських книговидавців, і політичний курс на сильнішу, тіснішу і взагалі на інтеграцію в НАТО. Це і вимоги реформувати нашу освіту, і також і змінити процес забезпечення самої армії. Тут ми маємо наразі до перемоги проблему, що наступні етапи – це і творення, власне, інституційних механізмів подолання проблем, і творення контреліт. Вони не можуть відбуватися під час війни вільно, оскільки в нас є певний мораторій на критику влади. Перед лицем ворога потрібно демонструвати єдність, а не починати внутрішні дискусії, які можуть призвести до розколу суспільства. Втім, після перемоги ці проблеми вони нікуди не зникнуть, вони вернуться вже до можливості вільного обговорення і дискусії. І тут дуже важливо подивитися, якою може бути ця дискусія, які тут є можливі перешкоди. Зокрема, варто згадати випадок, який трапився декілька місяців тому, коли на одній з зустрічей з президентом України студент Києво-Могилянської академії задав питання стосовно міністра освіти України. А саме, як ми маємо тепер ставитись до того, що в його наукових роботах було виявлено плагіат. На що президент України відповів, що це була проблема, яка існувала до війни, а зараз вона неважлива. Зокрема, цитуючи дослівно його, «великі помилки стали дрібними». Тому що цінності інші. Цінності – життя, суверенітет, земля, Україна. Ось ця цінність. Власне, відповідь президента тому і спричинила критику, що насправді не зрозуміло, за які цінності ми боремося. Сказати «цінність – це Україна» – це добре. Але яка це Україна? Україна, в якій дозволений плагіат, Україна, в якій є корупція, чи якась інша Україна? Власне, тут, і це дуже гарно ілюструє теорію Олександра, ми маємо типову ситуацію для кризи і спроби долання цієї кризи в суспільстві. Певні політичні сили будуть намагатися сказати, що це не криза, і перевести дискусію в рамки політичного життя такого рутинного, а саме це всього лиш боротьба за якісь часткові інтереси окремих політиків, соціальних груп і так далі. Натомість ситуація кризи каже, ні, ми боремося за цінності. Власне, тут дискусія про плагіат, вона вже дискусія про цінності, якими є цінності українського суспільства. Дискусія про корупцію, ну ж таки, якими є цінності українського суспільства. З іншого боку, можна згадати і те, що в Україні зараз відбувається звільнення одіозних політиків, держслужбовців. Так? Тому ми бачимо, що те, що раніше сприймалося, як, скажімо так, нормальне, як таке собі типове для пострадянських країн кумівство, непотизм, а саме, що можна влаштовувати на гарні посади близьких родичів, друзів і так далі, воно зараз змінюється на те, що окей, це не добре, це неправильно, це не ті цінності, за якими боремось. І це важливо. Це показує, що в суспільстві відбувається цей процес, ця дискусія, хоча він і не набув ще такого розмаху, який є, власне, важливий і потрібний для подолання кризи і виходу на якийсь новий рівень нашого суспільства. Тому якраз тут важливо і поговорити про ті можливі процеси, які відбудуться після перемоги. Що для цього потрібно? В теорії Олександра все звучить дуже загально, це контреліти, це інституційні зміни, власне, символічне втілення цих змін. Але, насправді, контреліти – це не є щось абстрактне і далеке від нашого соціального життя. Контреліти в поняттях Олександра – це організовані громадяни, які беруть участь в політиці, які від неї не дистанціюються, а створюють якісь об'єднання, асоціації і пильнують за діями влади, чи втручаються активно до того, як влада пропонує, творить нові реформи, нові інституції для подолання кризи. Тобто, другий етап інституційні зміни також передбачає і творення цих проєктів реформ, якихось змін, що має відбутися в суспільстві. Якщо згадати американське суспільство, то після вже
згаданого мною Вотергейтського скандалу, в Америці утворилася асоціація журналістів-розслідувачів, тобто ті, які займалися політичними такими журналістськими розслідуваннями. До того такої асоціації не було, далі вона з'явилася як важлива річ, власне, інституцій, які пильнують за прозорістю дій американської влади. Так само, як і дії ЦРУ чи ФБР, які сприймалися як інституції, які дбають за американське суспільство, тому не вимагають контролю з боку пересічних людей, зазнали перегляду. Тепер і ці організації виявились підзвітними. Вони теж мали зазнавати регулярного контролю і моніторингу їхньої діяльності. Отже, створилися певні комітети, які також пильнували за їхньою діяльністю. Оце і є ті інституційні зміни, але вони були запропоновані як політиками, так і звичайними пересічними громадянами. Це є ті контреліти, які вимагають змін, які кажуть, нам треба щось змінювати. Власне, поки суспільство буде дистанціюватися, вважати, що є політики, які вирішать наші проблеми, на жаль, криза не буде вирішена. У нас буде далі страх за цінності, у нас далі буде консенсус, що є проблема, але не буде відчуття того, що потрібно щось змінювати. Бо більше ми можемо вернутися в ситуацію, коли і зміни не будуть відбуватися. Це теж дуже важливо. Олександр розділяє тут певне символічне узагальнення і так зване ціннісне. Знову ж таки, це звучить занадто абстрактно, як соціологічні поняття, але за цим стоять дуже конкретні процеси. А саме символічне узагальнення – це просто називання тих чи інших явищ однаковими спільними поняттями для всього суспільства. Наприклад, зараз про конфлікт України з Росією ми говоримо російсько-українська війна. Тут важливо порівняти це з росіянами, у них це звучить набагато абстрактніше, так, спеціальне військова операція. Для них це досі не війна. У нас тут є вже певне символічне узагальнення. Йдеться про війну Росії, так і росіян проти України. Але це не означає автоматичного ціннісного узагальнення. Ціннісне узагальнення для Олександра – це коли розуміння проблеми супроводжується і вимогами певних інституційних змін, творення нових соціальних організацій, які будуть захищати цінності. Ми можемо мати ситуацію, коли символічне узагальнення не супроводжується ціннісним узагальненням, а саме розуміння того, що відбувається, війна не супроводжується усвідомленням того, що теперішні соціальні інститути не захищають ті цінності, за які ми боремося. Тут треба зробити крок назад і запитати, за які ж цінності ми боремося. Їх насправді може бути багато, але я би назвав таких три ключових – це безпека, це свобода і гідність. Це, власне, ті важливі цінності, за які зараз ми боремося в війні проти Росії. Тут може бути дві реакції. Перша, існуючі інститути ці цінності захищають. Щоправда, в випадку армії ми бачимо, що волонтери мусять багато потреб армії перекривати зусиллями простих громадян. У випадку свободи гідності, знову ж таки, постає питання, чи вони захищені. Зокрема, право на житло – це такий елемент оцієї людської гідності, чи дійсно він забезпечений в українському суспільстві. Так само, як і освіта, чи коли йдеться про російську культуру, то, знову ж таки, чи захищено право наше на свободу, незалежність, самовираження. Отже, коли ми говоримо, що проблем немає, існуючі інститути з цим справляються, захистом цих цінностей, криза, на жаль, не вирішується. Вона, можливо, навіть і не приходить до суспільної свідомості. Криза вирішується тоді, коли з'являється потреба в тому, що треба створити нові інститути. Так, і відбувається оце так зване ціннісне узагальнення. Чому я на цьому так детально зупиняюся? Власне, що спосіб блокувати, вирішувати кризу, блокувати будь-які перетворення в суспільстві – це намагання сказати, що ніяких ґрунтовних реформ не треба. В нас і так все плюс-мінус добре працює. Тобто дискусію з рівня про цінності перевести в дискусію рівень конкретних, деколи корисливих інтересів і бажань окремих соціальних груп чи людей. Так, зокрема, вимоги скасувати імпорт російськомовних книжок до України, подати це як просто частковий інтерес книговидавців, щоб захистити свої, так би мовити, економічні прагнення, так, до прибутків в Україні. І, власне, це та політика, якою буде користатись в першу чергу Росія в боротьбі з Україною, намагатись розбити цей суспільний консенсус, намагатися відкотити дискусію до рівня, скажімо так, до кризового, що ніякої кризи в нас нема, все добре, так, все нормально відбувається, треба просто перемогти в війні. Насправді, це також буде поразкою в війні, нам потрібні реформи для зміни суспільства. Коли ж цього консенсусу розбити нашим ворогам не вдасться, чи внутрішнім політичним силам в межах українського суспільства, тоді і запуститься, швидше за все, цей процес змін, але, як я вже кажу, потрібна активна участь громадян, так, оцих контреліт, потрібна чітка програма, яка буде пропонуватись до реформ, а не просто вимог, треба щось змінити.
І, власне, тому, якщо процес вирішення кризи дійсно проходить успішно, оці підводні камені успішно подолано, тоді наслідків є два. Це перший – інституціоналізація, творення нових, як я вже сьогодні стільки разів це слово згадував, інститутів. Але друге, що дуже важливо, це так звана відносна культурна інтеграція. Тобто в суспільстві стають чіткіше окресленими ті цінності, які і є центральними для суспільства. Власне, на цьому другому аспекті я би хотів зупинитися детальніше, бо теорія Олександра описує, насправді, ситуацію суспільства в умовах внутрішньої демократичної кризи. Україна зараз має той виклик, що ми маємо поєднання внутрішньої кризи з зовнішньою агресією. І тому те, що в умовах звичайного, нормального, демократичного суспільства всього лиш культурна інтеграція, тобто чіткіше окреслення тих цінностей, які є важливими, в випадку України передбачає, перш ніж ці цінності будуть чіткіше окреслені, і взагалі дискусію, які цінності є важливими. Зокрема, якщо подивитися на пантеон історичних діячів, які були в Україні важливими для населення, то лише один діяч був визнавався більшістю українського суспільства як дійсно знакова фігура. Це Тарас Григорович Шевченко. І це насправді є певним викликом, бо показує, що ті цінності, які довкола яких могло би будуватися українське суспільство, вони не завжди усвідомлювалися, визнавалися всіма соціальними групами, всіма соціальними верствами. Тому зараз активно відбувається дискусія і переозначення тих важливих цінностей. Про це ми говорили в попередніх епізодах нашого подкасту, тому я зараз про це просто нагадую. І, власне, коли ця дискусія завершиться, тоді відбувається наголошення, підкреслення важливості цих цінностей. Вони не просто десь присутні, вони пронизують кожну секунду нашого соціального життя, а тому їх треба захищати, за них треба дбати. Власне, тому говорячи про те, яким може бути українське суспільство після перемоги, потрібно задати собі запитання, чи кристалізація цих цінностей, визначення того, які цінності важливі, відбудеться до перемоги чи після. Якщо ми встигнемо зробити, скласти цей, скажімо так, інвентар цінностей до перемоги, тоді після перемоги процес вирішення і внутрішніх криз, реформування суспільства відбуватиметься набагато швидше. Якщо творення цього переліку цінностей буде відбуватись після перемоги, це також є великим викликом для українського суспільства, адже це може призвести до розпаду консенсусу, який і є важливим першопочатковою умовою для подолання кризи. Якщо суспільного консенсусу немає, то криза не буде вирішуватись. Завжди буде підозра одної групи стосовно інших, що це вони захищають якісь свої власні, як то кажуть, шкурні інтереси, а не дбають за спільне благо всього суспільства. Ми зараз бачимо в Україні безпрецедентний рівень солідарності, зокрема, і відсоток людей, які визнають себе в першу чергу громадянами України, сягнув, як тепер кажуть, історичного максимуму, тобто це понад 80% всіх українців та українок в першу чергу визнають себе громадянами і громадянками України. Це дуже важливо, це дуже сильно, оскільки до того, до 2004 року менше половини опитаних українців і українок вважали себе в першу чергу громадянами України. І це доволі був такий тривожний знак. Помаранчева революція, потім революція гідності призвело до того, що відсоток людей, які ідентифікують себе з Україною, зростав і зростав. Зараз ми маємо такий історичний максимум, будемо сподіватися, що він не буде аж так сильно зменшуватись, але це є оцей сигнал консенсусу, що суспільство об'єднано довкола дискусії того, що ми всі українці, нам треба спільно вирішувати якісь проблеми. Коли цінності, які є центральними для України, будуть визначені до перемоги, після перемоги вже не буде тривати дискусія, що ж є важливим, так, що є цими цінностями. Буде відбуватись дискусія вже інша, як ці цінності захистити. Якщо ми зупинимось на етапі, що є важливим, що є цінностями, завжди буде ризик, що зовнішній противник може скористатись і знову ж таки розколоти цей консенсус, загальмувати ці реформи. Власне, тому говорять про так зване вікно можливостей в випадку реформ, коли є певний цей консенсус, який підтримує ці реформи. Каже, так, це треба робити, тому що це захищає наші цінності. Але це вікно, воно не тривале. Чому? Тому що рано чи пізно цей консенсус розпадається, він починає розвалюватися, з'являються якісь внутрішні поділи, суперечності. Тому Україні у цій війні потрібно цей ціннісний консенсус виробити все ж таки до перемоги. І ми зараз бачимо, що, на щастя, цей консенсус виробляється. Якщо подивитись, як українці і українки ставляться, зокрема, до елементів російської культури в українському повсякденному житті, то, знову ж таки, більшість людей відстоюють, що пам'ятники однозначно треба зносити. В випадку російської літератури загалом також більшість людей визнають, що вона не потрібна в шкільній програмі. Коли йдеться про російську книгу, чи коли йдеться про зміни в освіті, в безпеці,
безпеці, в ринку житла, знову ж таки, тут певний консенсус також вже є. Більшість людей визнають, що це важливо, тому що це стосується тих цінностей, про які я раніше згадував. Безпека, свобода, самовираження, гідність. Тому, на щастя, ми бачимо позитивні тенденції. Україна все ж таки рухається до подолання цих внутрішніх наших пострадянських криз, але також є певні перешкоди, яких треба пильнувати. Тому віримо в ЗСУ, віримо в перемогу України і пам'ятаємо, Україна – наш спільний дім, і ми всі повинні разом дбати за нього. Дякую, що прослухали цей епізод. Це останній епізод другого сезону «Правил гри». Долучайтеся до спільноти The Ukrainians. Це допоможе нам створювати новий, наступний, третій сезон, над яким ми вже починаємо роботу. А також не забувайте підписуватись на подкаст на усіх подкаст-платформах, ставте, звісно, зірочки в Apple Podcasts, залишайте коментарі і діліться з друзями подкастом вже на всіх платформах, які вам зручні до прослуховування. Почуємось!